На 1 січня будемо мати 39 громад, це буде 53% площі Хмельницької області і 53% від кількості рад базового рівня. Саме завдяки процесам децентралізації об'єднані громади отримали повноваження, ресурси, можливості і відповідальність за свої рішення. Бюджети об'єднаних громад за 9 місяців 2017 року виросли на 36% порівняно з аналогічним періодом минулого року. Взагалі, в цілому, я вам хочу сказати, Хмельниччина за 2 роки на об'єднані громади тільки на розвиток інфраструктури отримала з держави 370 мільйонів.